Увага, увага, увага! Починається мультиплікаційна розвага. Зараз буду як один з героїв їхнього мультфільму рухатись. Хоча вже спалили мене, що я не бачив жодного мультика сім'ї Кутенських. Нічого, зараз ми це виправимо. Друзі, про що зараз говорить ми Михайло? Всі. Так, насправді ми виправимо таку річ. Якщо ви досі не знаєте про сім'ю мультиплікаторів з Тернополя, то це негайно треба виправити, тому що сьогодні, 28 жовтня, день виявляється анімації. І ми будемо розмовляти з аніматорами тернопільськими, які вже завітали у студію. Вітаємо, доброго ранку. Доброго вітаємо ранку. У нас у студії, вітаємо зі святом. Одразу так. Питання перше. Святкуєте чи ні? Так, святкую. От прокинулись на годиннику, ще 9-ї години немає, вже святкуємо файним так, ранку. Так, сьогодні, ну, в мене день почався раніше, там на півгодини, або секрет. От, а так в загальному, то день сьогодні дійсно визначний для нас. Це наше, ну, можна сказати, віднедавна професійне свято, наше улюблене свято, яке ми будемо обов'язково святкувати. Віднедавна це відколи? Від 2 лютого 2017 року. Це день народження якби нашої діяльності, пов'язаної з мультиплікацією. Ми вперше опублікували наш мультик. А, тобто 2 лютого вже відбулась публікація. Так, так. Отже, справа почалась ще набагато до своїх. Того. Ну, можливо, не набагато, це все залежить від того, наскільки багато ви приділяли часу для створення. Але якщо 2 лютого відбулась презентація, то історія почалась, мабуть, ще задовго, там, за декілька місяців до того. Так? Ну, там дуже плаваюча така межа, тому чітко не можна сказати, наскільки вона. А от офіційна дата в нас така. Якщо у акторів це може бути п'єса. У музикантів також партитура нотна. У мультиплікаторів робочий інструмент. Що це? Та це може бути просто зошит там з олівцем, там де робляться розкадровки. Mm-hmm. А так, якщо вже далі для чистовика, то це вже, мабуть, планшет, стилус і ну, комп'ютер безпосередньо. Mm-hmm. Але для анімації достатньо всього, наприклад, мати лише зошит і mm-hmm. фотоапарат, і ручку. Ручку. Можна просто можна навіть не кольорову, можна навіть можна просто навіть з паперу робити це все, фотографувати, потім монтувати. Можна навіть з якихось всяких домашніх предметів робити анімацію. Тут головне фантазія, так? Так. Зрештою, будь-що підручне може стати майбутнім мультфільмом. А як у вас поділені, наприклад, обов'язки так, під час створення мультфільму? Хто за що відповідає? Так? Хто у чому профі? Ну, кажи. Окей. Дякую. Ну, я відповідаю за сценарій, за монтаж і за музику. Катерина в нас відповідає за режисуру і все, що стосується візуальної частини. За розкадровки, за аніматики і за вже чистовик. Аніматики. Що таке аніматики? Аніматік. А, аніматік. Це як чернеткова така анімація. Ще без кроків, без ліпсингу, без рухання губ. І ну, така дуже примітивна. Це як в кіно це синематік, в анімації аніматік. Це, ну, чернетка. Початковий така, етап ми, так, чогось. Проєкт, щоб ми бачили цільно, як виглядатиме серія. І що додати, що відняти, щоб було легше щось поміняти. Бо вже кінцева анімація – це дорогий продукт, його міняти дуже надто цінно і по часу. Насправді, я думаю, що про мультфільми варто не тільки говорити, їх варто все ж таки дивитися. Ми маємо, насправді, для наших телеглядачів такий шматочок, анонс майбутньої серії мультфільм. І хочемо вам їх показати. Отож, а тоді вже подивимось. Більш ґрунтовно розпитаємо, що і до чого. Чи знайомі ви з фразою «Хазяїн завжди схожий на свого домашнього улюбленця»? А чи не замислювалися ви, що сам хазяїн – це і є його домашні улюбленці? Вони втратили важливу ланку своєї команди. І як же вони збираються його рятувати? Це ідея повне безглуздя. Чи є у них план? Я все придумав. І чи буде він вдалим? Пригодницький серіал! Самі по собі! Скоро. Підпишись!
Друзі, насправді ці мультфільми дійсно викликають усмішку на обличчі. Вони надзвичайно класні, як і візуально, так і зрештою по звуку ми чуємо, що голоси міняються так у кожного героя. Хто озвучує? Це ти, Романе, озвучуєш? Собаку озвучував я. Його звати Морфей. Як там було сказано, Морфей діло каже, треба підписатися на наш канал. Насправді, частину персонажів озвучую я. Частину персонажів озвучують люди, яких ми запрошуємо. Це можуть бути якісь наші друзі або знайомі. А як? Чому мене немає ще в списку цих людей? Не напрошуйся. Як це не напрошуйся? Ну, я хочу. Ну, це... Говоріть, закінчіть. Дай, нехай якщо ви хочете, відповідь, то ми з радістю та, ми взагалі, приймаємо нас... вас в команду. Наша yes. команда зростає, тому... Оце я буду вам це якраз була хороша нагода прийти на ефір і запросити. Насправді, зараз ми побачили собачок, всяких так, тваринок, але я знаю, що все починалося з равлика. Я навіть переглядала ці мультфільми. Чому равлик? У кого в голові виникла ідея саме такий сюжет зробити, так? І, можливо, це якась є історія життєва, чому ви вирішили саме равлика? Можна я додам, а так, тоді хай вона відповість. Раз. На мою думку, равлик – це просто найгеніальніша наша робота. Все. Все цього не варто вже нічого не дати. Ну, равлик, мабуть, все ж таки він більше в мене з'явився в голові, придумався. Він дуже близький мені по духу, от як тварина. Він має в собі от хатку ззаді і може в будь-який момент там заховатись, йому там затишно, він може, ну, творити, займатися своїми справами, приділяти своє життя творчості і... ну, просто це близька для мене тварина. І я її дуже добре уявила як персонажа, мені було легко нею оперувати. А по-друге, він дуже зручний для анімації. По-перше, він такий еластичний, м'який, такий резиновий, і на ньому було легко вчитись 12 принципам анімації. От. А по-друге, в нього немає зайвих кінцівок, і на ньому було легко вчитись, власне, анімувати. Равлик – це та тварина, про яку можна прямо сказати, що ти там, де твій дім. Тобто твій дім так, там, де ти. Так. Немає зайвих кінцівок. У нього, по суті, тільки дві кінцівки, якби хвіст, ну, рожки теж. Нога, так, він одноногий. От, і його цей будиночок. У мене особисто виникає питання стосовно вашої освіти. За освітою, ну, вищою, так би мовити, ви хто за спеціальністю? Я професійний художник, вчилась в нашому ПЕДі Тернопільському. Ну, я, в інституті так, мистецтв. Між нами кажучи, я знайомий, бо ми навчалися на одному потоці. Романе, ви? Я інженер комп'ютерних технологій. Тобто, конкретно спеціалізації якоїсь ви не здобували, мультиплікації, у вас немає. Але, до речі, це завдяки університету, в принципі, одну із програм для анімації, ну, мені підкинув університет, тому що в нас було кілька пар, де ми анімували і вчилися навіть деяким принципом. От, тому, ну, але це... ну, не сказав би, що це був предмет, присвячений анімації. Просто ми вивчали програму цю Flash, і в ній можна було багато чого робити. І програмувати, і анімувати, і малювати, і так далі. Насправді, я особисто переконана, що якщо ти дуже хочеш цим займатися, освіта – це не обов'язково. Головне – величезне бажання, і головне для кожної людини – це самоосвіта. Зрештою, ви, мабуть, я так думаю, часто відвідуєте різноманітні фестивалі, присвячені анімації, так? Де, можливо, останнім часом побували, і ви там як спікери, чи, можливо, все ж таки продовжуєте займатися самоосвітою, черпаєте щось від інших людей? Як ви гарно підготувались, так приємно. Так, ми нещодавно відвідали дуже, дуже крутезний фестиваль, називається Равлик Фест. Він нам реально підійшов і за назвою, і за концепцію, і взагалі. Ми там настільки приємно провели час, що це не передати словами. Там ми там виступали спікерами, проводили лекції от по нашим з Ромою, ну, якби обов'язками в мульті, і ми поділилися різними цікавими якимись речами, так, своїм досвідом з іншими аніматорами і іншими професіями в цій сфері.
Для тих, хто дивиться мультики, для тих, хто шарить, для тих, хто в темі, можна сказати, що у вас якась є така притаманна манера, так? Бо мультики можуть бути там одного стилю, одного виду. Чим ви надихаєтесь? Які особисто мультики вам подобаються? Можливо, це мультики з дитинства глибокого чи сучасні? Чи можете сказати, що ваші мультики схожі на чиїсь? Чи вони просто от ексклюзивні і унікальні? Ну, ми стараємось бути унікальними, але все ж таки ті мультики, які нас надихають, вони є. Звичайно, зерно посіяне ще в дитинстві. Я з дитинства люблю анімації і мультики. От, але вже щодо нашої безпосередньо зараз діяльності цього серіалу, то чому ми захотіли зробити серіал, то нас надихали такі мультики, як Рік і Морті, Гравіті Фолз, Адвенчі Тайм, всі ці і завойовник такі. Зім. Найперший був завойовник Зім, мені його Рома показав, мені як свідомість розширилась в голові. І мультики можуть бути і такими, це класно, я хочу в цьому прийняти участь. Так, це було. Друзі, ми побачили анонс майбутнього серіалу, мультсеріалу, коли очікувати на свіженькі серії. І взагалі, як довго триває процес підготовки нової серії? Скоро. В трейлері писали «скоро». От, першу серію ми робили цілий рік, там буквально з хвостиком. От, другу так само, рік, може вже трохи більше. От, але ми вже доробляємо буквально останні сцени, вже монтуємо, вже в нас етап постпродакшену, тому от-от має бути. Ми в Ютубі зробимо анонс там з відліком часу, так що стежте за нами. Я пропоную ще телеглядачам нагадати, куди саме в Ютуб потрібно заходити, яку назву вводити, аби знайти ваші мультфільми. Наш канал називається «Певен Factory». «Певен» – це транслітерація від слова «впевнений», щоб було легше асоціювати з українською. А «факторі» – це «факторі». Може, Рома розкаже, чому «факторі»? Чому «факторі»? Це слово «фабрика» означає. І, власне, коли ми придумували назву, ми не хотіли, щоб ми займалися лише анімацією, тому що Катерина вміє класно малювати. Я люблю писати історії, і я хотів, щоб ми мали якийсь один ресурс, на якому би були і мультики, і наші історії, і її картини. І це все поєднати. І стоїть питання, яким словом об'єднати це все. От, і прийшла до голови така думка «Factory», «фабрика». Так, і воно досить привабливо звучить, так бадьоро, тому ми його обрали. Насправді, у Тернополі є багато, зрештою, молоді, активних дітей, які поза школою хочуть ще чогось навчитися. Чи немає у вас ідеї створити таку, можливо, свою школу анімації? Можливо, до вас вже хтось звертався стосовно того, аби показати, як це все робиться, аби їх навчити? Чи були такі випадки? Чи вистачає взагалі часу? Чи буде вистачати часу на таке? Мабуть, маримо такою, мріємо такою думкою про створення власної студії. Ми обов'язково створимо, бо дуже хочемо. А так, то до нас навіть вже долучаються деякі студенти. Наприклад, Саша Ковальчук її звати, вона так само в ПЕДі навчається зараз на третьому курсі. Ми її долучили вже до другої серії, вона нам дуже допомагає, вона дуже талановита і нам зробила дуже класні фони і там одну анімацію. От. Ми дуже пишаємось нею. Найбільше ви потребуєте якоїсь такої підтримки зі сторони саме анімації, чи це та ж сама озвучка? Найбільше зі сторони глядача, щоб вони казали, як їм. І коли ми бачимо якийсь відгук, то одразу хочеться більше працювати, незважаючи на те, скільки в нас є ресурсів. Але від допомоги ми, звичайно, не відмовляємось, ми її вітаємо. І тоді, можливо, вкоротиться час, який ми витрачаємо на серію. Це вже не буде рік, а вже може скоротитися до лічених місяців. Зрештою, ми з Михайлом говорили теж перед тим, як ви до нас завітали в гості, що ваші мультфільми дивляться не тільки в Україні, а по всьому світу, тому що, зрештою, озвучка є не тільки українською, а озвучуєте ви англійською мовою. Ви вирішили це зробити, тому що дійсно, аби був більший обсяг глядацький, чи все ж таки, куди зараз без англійської? От яка була мотивація все ж таки англійською? В мене була думка така. Люди подивляться в світі наш мультик, ніхто ж сам його не буде перекладати англійською. І подивляться, ух ти, це зробили українці. Талановиті. Респект.
та талановиті люди. От, просто це була одна мета. І звісно, що англійською, якщо ми робимо щось англійською, то ми розширюємо свою аудиторію. Але тут, ну, є одне але. Сподіваюсь, Майкл Щур не образиться, скажучи хто. Річ в тому, що англомовна аудиторія, вона вимагає більш якісного продукту, тому що в них контенту дуже багато. Шаловані. Так. От, ну, я говорю, наприклад, про Європу і про Америку. Тому що, наприклад, з Євразії, там, наприклад, чи з Індії люди, чи з Китаю, вони, наприклад, ну, навіть нам писали там і теж розпитували, як ви це робите. Uh-huh. Ну, я насправді не знаю, але так розумію, що більш в західній частині нашої, я не знаю, просто з заходу. Просто люди на заході, в них з анімацією якось краще. Якщо говорити те про дійсно про рівень анімації, то можливо він вищий, але маємо козир, можемо брати сюжетом, можемо брати якимись такими цікавими ходами. От ваші сюжети, вони як придумуються? Спонтанно, вони виношуються доволі довго, це такі спалахи. Як які? Може як бути які? В житті якась вдалий жарт або вдала ситуація. Ми її записуємо, а через вони мають пройти випробування. Через деякий час ми їх маємо прочитати. Якщо вони досі смішні, значить вони працюють. А якщо вже тоді було смішно, а вже щось таке, то ми їх час цього жарту вичерпався. Друзі, насправді вам величезне спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Ще раз вас вітаємо з сьогоднішнім професійним святом. Що можна побажати творчим людям? Це дуже багато натхнення і, зрештою, ну, це вже такий побічний елемент, так? Але теж не менш важливий. І вдячного глядача, нехай пишуть багато коментарів, і це вас мотивує до нових звершень.